Чи правда щодо того, як ви стали керівником швейцарської дочки Нібулона, її директором був бізнесмен Девід Кларк, який відповідно до документів з архіву Mossack Fonseca, так звані Panama Papers, да, паралельно до роботи в Нібулоні керував і декількома офшорами російських зернотрейдерів. Як часто ви буваєте у Швейцарії? Чи правда, що ви і члени вашої сім'ї мають посвідки на проживання у Швейцарії, чи навіть громадянство Швейцарії? Як ви можете пояснити той факт, що українські журналісти зафіксували ваше ім'я та ім'я членів вашої сім'ї на дверях будинку у швейцарському місті Невшатель за адресою Авеню де Ларгар 49? Чи правда, що у структурі Нібулона є компанії з іноземними юрисдикціями і що вони сплачують податки не в Україні, а за кордоном? Конкретно, якою є сума податків, які протягом останніх років Нібулон сплачував до державних бюджетів інших країн, оминаючи українські? Я дуже дякую за такий відвертий лист. Я навіть розумію, хто це написав і хто тішиться цим ноу-хау. Як би вколоти Вадатурського, там би принизити. Я відповідаю таким людям так. Я як людина, я українець, маю тільки один паспорт громадянина України. І я мешкаю в Україні. Це крапка. Я будь-яку перевірку витримую, і члени моєї сім'ї витримують цю будь-яку перевірку. Друге, я як громадянин України, і ми створили підприємство в Нідерландах і в Швейцарії під назвою Nibulon SA, Nibulon BV. Ми ж не написали там, не створили компанію, назвали її там іменем квіточки якоїсь, там ми написали Nibulon. Значить, ми цей крок зробили, ми не на Шельських островах чи в якихось там Бермудському трикутнику створили компанію. Ми створили компанію там, де цивілізований світ, де цивілізоване законодавство, де є доступ до банківської системи. У нас не було другого шляху витримувати конкуренцію з транснаціональними великими торгівельними домами, які мають дешеве фінансування, які мають співпрацю з першокласними фінансовими інститутами, і які прийшли в Україну займатися тим, чим ми теж займаємося. Тому ми повинні були зробити рух навзустріч і створити підприємство у Швейцарії, в Нідерландах. Компанію ми створили по ліцензії Національного банку України, згідно законодавства цих країн. І ми звітуємо на регулярній основі перед Національним банком України. Це відносно цієї теми. Слідуючи, коли мене запросили банки, і ще у 2003 році, як компанія, яка тоді вже була відома в торгівельному світі, запросили, чому ми не працюємо безпосередньо із Швейцарії з ними. Так, для них зручно, щоб це було. Якщо ви говорите, буде у вас підприємство у Швейцарії, буде по швейцарським законам функціонувати, буде успішне підприємство, у вас буде доступ до фінансових інститутів Швейцарії і Європи. Тому виникла ідея, вони нам підказали, як це зробити. Ми зробили це. І так сталося, що Девід Кларк був керівником підприємства, швейцарського підприємства, який в історії своїй мав справу з російським бізнесом. І він не був директором російських компаній, не вів бізнес, не був операційним директором російської компанії. А він допоміг, так як і нам, допоміг відкрити підприємство в Швейцарії.
Він відкрив підприємство, а несуть відповідальність за це підприємство ті, хто його створили. І він ніякої відповідальності не ніс. Це одне. Друге, він задовго до того, як ми створили підприємство в Швейцарії, він уже закрив давно, допоміг цим же швейцарській компанії закрити це підприємство. І він давно вже, ну, він і раніше не займався операційною діяльністю, і після цього тим більше. Він виконав дві умови – допоміг відкрити і допоміг закрити. По законам Швейцарії закрити це підприємство. Все, крапка. Коли ми узнали за цю ситуацію, це репутаційні ризики для нашої компанії, не дивлячись на те, що він закрив це, ну, він перестав співпрацювати взагалі не в рамках операційного директора або будь-якої фінансової діяльності з російськими компаніями. Коли ми узнали за цю діяльність, ми переговорили з ним, і людина зразу вже звільнилась від нас. Ми офіційно звільнили цю людину з нашої компанії. Я задаю цьому питання, хто з наших чиновників звільнився, і хто з наших чиновників звільнився, коли члени сім'ї були замішані в Панама Гейт і в цих всіх ділах. Ми тільки узнали на протязі неділі, ми це зробили. І дякую Девіду Кларку для того, що він зрозумів нас і звільнився з діяльності нашої компанії. Друга ситуація. Андрій Олексійович став народним депутатом. Він не був розпорядителем фінансів. Ми були, як так повинно було бути, що ми могли розпоряджатися цими коштами цієї компанії і відповідати за діяльність цієї компанії. Так як я сьогодні являюсь підписантом всіх банківських коштів там і підписантом всіх можливостей по операційній діяльності в будь-якому своєму підрозділі, 50 підрозділах нашої компанії. Наряду з директором будь-якого філіала, директором нашого будь-якого підприємства, я наряду з директором маю підпис в банки, що я можу в будь-який момент виконати будь-яку операцію в будь-якому філіалі нашої області, або так же саме і головний бухгалтер нашої компанії аналогічно має такі другі підписи в будь-які. Та ж саме і в нас. В швейцарській компанії то ж саме було. І так же саме є. Після звільнення Девіда Кларка, після того, як народним депутатом став Андрій Олексійович по статусу, він повинен був теж вийти з керівництва цієї компанії, тому що це відкрито в реєстрах, це є, і всі ці злопихателі можуть зайти на сайт і подивитися, коли змінені ці реєстри. Я таким чином залишився директором цієї компанії, я ціную це, тому що це довіра. А тепер представте, мені як людині приходиться дуже часто виїжджати за кордон і зустрічатися з різними компаніями, в тому числі і контролювати діяльність цих компаній теж у нас. Тому кожний квартал в Швейцарії треба було отримувати візу, бо що віза не давалася на півроку, на 9 місяців. Я вимушений був один квартал там отримувати візу через Нідерланди, другий квартал отримувати візу там через друге якесь підприємство там, чи наших партнерів по бізнесу. Тому для того, щоб можна було стабільно в будь-який момент виїхати, познайомитися, зустрітися, провести перемовини з будь-якими партнерами по бізнесу, мені треба спокійний доступ в будь-який момент виїзду. Тому країна Швейцарія допомагає в таких випадках, вона дає право цій людині, яка є і власником, можна сказати, цього підприємства, розпорядником фінансів, на кожний рік дає право на проживання, право на відвідування, безвізового відвідування на цього підприємства. Тому в даному випадку в мене таке право є. Я громадянин України, я маю паспорт України, я не громадянин Швейцарії, в мене нема паспорта Швейцарії. Я не по статусу не громадянин Швейцарії. Тепер слідуючи,
Не принизуйте і в цьому плані, на дверях. Там давно цивілізований світ, і там є почтові ящики, і кожна людина, яка має на особисту якусь переписку, має право мати почтовий ящик поряд з ящиком нашої компанії. Це нікому не заборонено. І це не на дверях, не принизуйте, це не на дверях і так далі. Я таку надпись, ну, таку табличку маю, знаю, володію. От. І це моє право, це моє конституційне право. Мені країна дає право володіти цим. Я ж не підставну людину там якусь поставив туди. Я Вадатурський тут і Вадатурський там. Я горжуся тим, що я досяг цього, і що я можу собі так дозволити, і що я можу поїхати туди, де живуть щасливі люди. І чому ви не звертаєте увагу, злопихателі, яких довгі язики хочете мене принизити, чому ви не звертаєте увагу, що десятки, сотні, тисячі наших людей живуть за кордоном, сім'ї давно живуть за кордоном, коли всі події проводяться за кордоном, діти давно живуть за кордоном, чому ви не звертаєте на них увагу і чому ви задаєте питання мені, я планую жити в Україні чи я планую жити в Швейцарії? Я взагалі дуже багатьом людей спитав, а де ви б хотіли б жити? От, вони б сказали, там, де живуть щасливі люди, там, де краще жити. А чому я не маю права, конституційного права, розпоряджатися своїм життям, так як я рахую, нужно? Я що, вкрав кошти? Я що, мав справи з бюджетом? Я що, десь дерибонував бюджет? Що мені якісь пільги давалися в житті? Я створив компанію, сам створив з людьми, я працюю в компанії, наша компанія відома, і треба копатися в цьому пільї. Та займіться якимись реальними речами, в даному випадку, в житті. Оцініть, як це зробити. Не вийти на вулицю з плакатами, сказати, там, Вадатурський жлоб, там, чи Вадатурський, там, погана людина. Будь ласка, сядьте рядом, зробіть хоча б долю, або збудуйте будку собачу і подивіться, як це зробити, або зробіть ремонт квартири і зробіть це ремонт квартири за місяць, за два, а не так, як ми будуємо за квартал, за три місяці підприємство і на 500-600 мільйонів гривень. Організуйте, побачите, ви тоді по-другому будете дивитися на Вадатурського. Ну, правда, у вас тоді закінчаться гроші, ваших людей, які вас ведуть і пишуть цей пасквіль на мене і на сина.